На Буковині місцеві жителі підозрюють чиновників у земельних махінаціях. З'ясувало, що ті передали ділянку сільського пасовища підставним особам, аби потім продати. Ольга Паламарюк дізнавалася, як спритникам вдалося провернути незаконну оборудку. Жителька села Годилів Алла Осипова показує сільське пасовище. Цю ділянку 10 років тому для місцевої худоби відвоював її батько. Та нещодавно жінка побачила тут будівельну техніку. У нас є документи, що нам дозволили без ніяких умов користуватись 1,5 гектара землі під пасовисько. І ось тут побудували будинки, вони на продаж. І ми думаємо, що тут теж побудують, близько біля міста побудують і теж будуть продавати. Але ніхто не думає про наслідки. Як виявилося, у цієї ділянки нові власники. Буцімто ще 2014-го сільська рада віддала 1,5 гектара жителям сусіднього села, котрі постраждали під час повені. Місцеві обурюються, будуватися тут вкрай небезпечно, земля сунеться. Тут кар'єри колись були, так. Воно от видно, що тут робиться, да? І туди далі. Якщо підрити, вирівняти ці горби, то звичайно, що поїде то все звідти сюди, і небезпечно. Люди упевнені, землю оформили на підставних осіб, аби потім будинки продати. Адже нерухомість в Годилові оцінюється сотнями тисяч доларів. Упевнені, оборудка не обійшлася без чиновників. Ви розумієте, голова. Да, то у нас доступ має до землі. А ціна землі, вартість землі у нас, звичайно, дуже дорога. В межах 5 до 10 тисяч доларів за сотку. Потихоньку застраюють. А ми де маємо пасти худобу, я не знаю. Треба питати, що ми не в селі живемо, а в центрі міста. А ось сільський голова всі звинувачення називає помилкою попередників. Мовляв, ділянка справді сува небезпечна та заборонити будівництво на ній не може, хіба попросити. Я розумію, є, ну як, люди переживають, бо тому що це є сувна територія, це є проблема. Тому я кажу, ми зараз попросили самого забудовника призупинити всі дії. Сесія сільської ради не має права скасувати державний акт. Зараз місцеві жителі збирають документи до суду, також написали заяви у поліцію та прокуратуру. А от хто відповідатиме, якщо через будівельні роботи на землі, яка і так тріщить по швах, постраждають люди, невідомо. Ольга Паламарюк, Ігор Ріга, новини телеканал Інтер, Чернівецька область.